Якщо я скажу вам, що все, що ви дізналися в школі про географію та історію, це лише половина правди. Вчені борються з таємницею того, як 100-тонні динозаври могли ходити по землі, не ламаючи кісток під власною вагою, як стародавні люди піднімали каміння Стоунхенджа, яке сьогодні не зрушить з місця жодний підйомний кран. Сьогодні у всесвітніх хроніках ми переосмислимо ваш погляд на планету. Ми доведемо, що Земля була наполовину меншою, гравітація ледве існувала, а Землі взагалі не було. Дивіться це відео до кінця, адже у фіналі я покажу вам неспростовний доказ, який прихований на дні Тихого океану. Ви побачите, що процес експансії Землі не зупинився, і це змінює наше майбутнє прямо зараз. Повернемо годинник назад. Уявіть, на планеті немає ні гір, ні лісів, ні пустель, тільки нескінченний дзеркально-гладкий океан. Згідно з нашою гіпотезою, Земля спочатку була набагато меншою в діаметрі. Уся вода, яку ми маємо сьогодні, не мала глибоких раковин, щоб сховатися. Вона просто вкрила плоскому шарі всю поверхню планети. Але щось сталося всередині ядра. Земля почала розширюватися. Уявіть собі футбольну камеру зі шматочками сухої глини на ній. Коли ви починаєте його надувати, глина тріскається, і шматки, майбутні континенти, починають дрейфувати. Між ними з'явилися величезні прірви. І тут починається найцікавіше. Вода, яку раніше було нікуди розливати, буквально почала вливатися в ці гігантські нові водойми. Тож перші частини Землі були оголені. Але як життя завоювало Землю? Офіційні підручники малюють картину риб, які ростуть мільйони років, щоб повзати з однієї висушеної калюжі в іншу. Але в нашій моделі Землі, що розширюється, все виглядає набагато більше і логічніше. Життя, що еволюціонувало крізь віки в густому водному середовищі, не зійшло на берег самотужки. Його буквально викинув на нього океан, що відступав. Уявіть собі цей апокаліптичний момент. Коли ядро планети розширюється, шви тріскаються, а вода колосальними каскадами стікає в новоутворену кору. Величезні морські істоти, які звикли до стану вічної невагомості в океані, раптом опиняються на мілководді, а потім і на твердому ґрунті. У нашому сучасному світі вони б загинули за лічені хвилини, миттєво розчавлені власною масою, як сучасні кити, які викидаються на берег. Але тоді сценарій був іншим. На маленькій землі жахливої гравітації просто не існувало. Перші жителі суші не витратили тисячі років на навчання ходити. Вони просто продовжували рухатися, ледь відчуваючи різницю у вазі між водою і повітрям. З цієї точки зору динозаври є не результатом випадкових мутацій, а прямими нащадками океанських титанів. Вони зберегли свої колосальні розміри тільки тому, що молода планета дозволила їм це зробити. Їх поплавці перетворювалися на потужні лапи не в ході важкої боротьби з гравітацією, а як інструмент швидкого завоювання нового, нескінченного світу, що раптово відкрився перед ними. Це підводить нас до головного питання, на яке немає чіткої відповіді з офіційної науки. Чому сучасні тварини так сильно обмежені в розмірах? Сьогодні найбільша наземна тварина – слон – важить близько 6 тонн. І якщо він збільшиться хоча б в 2 рази, його скелет просто перетвориться в труху під вагою власного тіла. Але тепер подивіться на аргентинозавра. Палеонтологи підтверджують, що цей гігант важив до 90 тонн. Академічна наука намагається виправдати це існування якимись особливими порожнистими кістками. Але давайте будемо чесними. Жодна інженерна хитрість і порожнистість у скелеті не врятують 90-тонну живу істоту від неминучого розчавлення під дією поточної сили тяжіння. Серце просто не могло підняти кров до голови на висоту 4-поверхового будинку. Єдиний логічний висновок – фізичні умови на планеті були принципово іншими.
У той час, коли Земля була меншою в діаметрі, її маса і щільність були значно нижчими, а тому її гравітація була в 3-4 рази слабшою. У цьому легкому світі 80-тонна ящірка почувалася такою ж легкою, як сучасна домашня кішка. Вона могла не тільки рухатися, але й бігати, стрибати, виконувати маневри, які за законами сучасної фізики здаються абсолютно неможливими. Тільки слабка гравітація пояснює світ гігантських комах. Наприклад, доісторичні бабки з розмахом крил метрової ширини. Сьогодні під нашим тиском і гравітаційним тяжінням така споруда просто не могла відірватися від Землі. Але розширення планети – не процес тривалий. Коли людина вийшла на арену, Земля вже стала більшою, але гравітація все ще була набагато нижчою за сучасну. Це втрачена технологія стародавнього. Баальбек в Лівані – храмовий комплекс, де біля основи лежать камені вагою по 800 тонн. Ми будуємо теорії про важелі, мотузки та тисячі рабів. Але що, якби рабам не довелося напружуватися? При малій гравітації 800 тонн перетворилися на 150 або 200. До цього ще далеко, але це вже завдання, яке змогли вирішити люди того часу. Стоунхендж, єгипетські піраміди, мегаліти Перу – всі ці споруди побудовані на одній логіці – використання величезних мас. Навіщо тягнути 50 тонн каменів, коли можна використовувати цеглу? Відповідь проста, адже в той час ті 50 тонн відчували себе сучасним мішком цементу. Стародавні будівельники просто використовували фізику своєї епохи, яка нам сьогодні здається магією. А тепер обіцяний доказ. Якщо ви подивитеся на карту відповідна океану, то побачите щось шокуюче. Серединно-океанічні хребти – це гігантські шрами на тілі планети. Дослідження показують, що на краях цих хребтів постійно утворюється нова кора. Дно океану молоде порівняно з континентами. Що це означає? Континенти є залишками тієї дуже старої маленької землі, а дно океану – це нова шкіра, яка росте в міру розширення планети. Тихий океан – це не просто вода, це зона, де земля буквально розривається. Якщо ми відключимо всі сучасні океани, видаливши молоду кору, контури континентів зустрінуться в ідеальній кулі маленькій землі, повністю покритій водою, про яку я говорив на початку. Що це означає для нас? Розширення не припинилося. Гравітація повільно, але впевнено зростає. Ми ростемо менше, наші кістки щільніші, а техніка складніша. Можливо, саме тому ми більше не будуємо піраміди в тисячолітті. У нас більше немає такої простоти існування. Але є й інша сторона. Якщо планета росте, то всередині неї лежить невичерпне джерело енергії і матерії, про які не згадують підручники. Ми живемо на живому організмі, який росте. Можливо, через 100 років наші нащадки поглянуть на наші хмарочоси і зададуться питанням, як ми могли б ходити під таким жахливим тиском атмосфери і ваги власного тіла. Як вам такий формат? Чи варто продовжувати дослідження в дусі альтернативної науки та заборонених теорій? Що розповісти в наступному відео? Прокоментуйте тему, яка вас переслідує. Таємниці Антарктиди, справжнє призначення єгипетських лабіринтів чи, можливо, таємниці стародавніх технологій, які ми втратили назавжди. Ми читаємо кожен ваш коментар. Не забудьте поставити вподобайку, якщо це відео змусило вас побачити світ під іншим кутом. І підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити.